Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. 3 жовтня після удару по Київській дитячій лікарні Охматдит, один із російських пілотів, перейшов на бік України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан у інтерв'ю за Телеграфа. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один із російських пілотів звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані та іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного з пілотів російської 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, російський льотчик був шокований нападом армії РФ на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. Той же час не так давно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу і ДРГ захопнули котел. Це заміновано. Основні удари групи на підході. На полосі знаходилося два замаскованих Су-35 та 19 ракет різного калібру, які наші пілоти та десантники успішно вивезли на територію України. Спочатку київські аеродроми, а потім таємні. Тепер маємо шалений козир, декілька пілотів вже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Ситуація у той же час в самому Курську критична. Курський аеродром наразі також під вогнем. Наш гелікоптер висадив 20 десантників, які захопили периметр, та чекають підходу основних сил. У той же час є інформація, що Путін нібито дав розпорядження витіснити збройні сили України з Курської області до початку жовтня, що вже у нього не вийшло і не вийде. Для того, щоб домогтися цього, російське військове командування знімає війська з менша пріоритетних для Кремля напрямків і перекидає їх у прикордоння Курської області. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. За його словами, російське командування не хоче відривати війська, які зараз ведуть наступ на Донецькій дузі, Покровський, Торецький напрямки в часів яр. Тоді де брати резерви за можливості знімати їх з ділянок фронту, які Російська Федерація вважає для себе менш пріоритетними. Зокрема, була інформація про зняття певних військ з півночі Харківської області. З часового яру навіть знімалися деякі підрозділи. Це так звана п'ятнашка або дика дивізія терористичної ДНР, яка була створена в рамках так званої народної міліції. Також перекидалася на Курський напрямок 810-та бригада морської піхоти. Це вже південна частина фронту. Усі ці окремі батальйони перекидалися на Курську ділянку фронту і підкріплювалися солдатами строкової служби, розповів Попович. Він зауважив, що строковики в Росії великий ресурс, призов яких ведеться щорічно восени та навесні. Цих людей змушують підписувати контракти і у вигляді підкріплення залатування дірок перекидають Курську область. Ясна річ, що боєздатність строковиків край низька, але дірки вони можуть залатати та здатні стріляти, додав військовий оглядач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.